позиватися під тим, маємо свій сап. І витискаємо, подаємо яблука, витискаємо сік. А де сад розташований? Миколаївський район, село Стійсько, якщо чули сте таким. Продаємо капусту, овочі в основному, капуста рання, кольорабі, брокколі, цвітна, але зараз в асортименті немає. Кабачок, закручені огірки, прошу познайомитись. Вирощуємо все самі, власними силами. Мешкаємо у Львові, а виробництво в Городку, Жорвіцька, два різних господарства. Великі у вас потужності? Не можу сказати, що великі, 12 гектарів і, напевне, 5. Це можливість реалізувати свою продукцію. І причому по ринкових цінах, а не по збуту, так як на шовар, здаєш. Є трюфельний сир з хорватським білим, чорним трюфелем, перепрошую. Сир грель халумі. Він нарізається маленькими шматочками, кидається на розпечену сковорідку або на гриль. Підсмажується, зовні утворюється така хрустка сковорідка, посередині не кнули. До нього є тут смачний ламбарний соус. Так, це сухе вино, це півсолодке і це півсолодке.